Доброго дня, шановні покарпатці. Традиційно в цей час розкажемо про стан ситуації з коронавірусом в Івано-Франківській області і про всі заходи, які вживаються в нас в області для протидії інфекції. Насамперед хочу сказати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України карантин продовжено як в державі, так і в нашій області до 22 травня. Однак, відповідно до цієї ж постанови, є заходи, які обмежують карантин. І ми в нашій області теж всі ці дії підтримали сьогодні на нашій комісії СТЕБ-ЄНС. Відповідно, надіслали в райони всім органам місцевого самоврядування для прийняття рішень, крім надання і роботи стоматологічних кабінетів. На моє доручення дав Держпродспозив службі департаменту охорони здоров'я і відповідну роботу в основному включається головний санітарний лікар. Буде розроблений відповідний алгоритм роботи стоматологічних кабінетів і рішення по стоматологічних кабінетах ми приймемо, враховуючи і аналізуючи ту ситуацію, яка буде протягом вихідних днів і протягом наступного тижня, який наступить після вихідних. Тому додаткове таке рішення можемо по стоматологічних кабінетах очікувати. Але наголошую, це залежить від тої статистики, яку ми будемо мати. Якщо говорити про ситуацію на сьогодні, маємо 23 нових випадки. І в загальному в нашій області ми маємо 1078 випадків захворювання, з них, на жаль, 60 летальних. За добу йде один секційний випадок, який встановлений по секційних матеріалах. Мова йде про чоловіка з Тисменецького району. Також, якщо ми повертаємося до карантинних заходів і послаблення карантинних заходів, то в нашій області зняті всі пости на в'їздах-виїздах. Тепер рух вільний в нашій області. І хочу наголосити, що послаблення карантину – це не відміна карантину взагалі. Тому наголошую на важливості все-таки ці три вихідних, які ми будемо мати, теж проводити більше вдома, обмежитись на участь в якихось більших таких компаніях на річках, озерах, тому що, на жаль, карантин ще не відмінений. В принципі, питання тобі сьогодні... Можна додати також, що засоби індивідуального захисту залишаються обов'язковими, тобто і пересування більше двох осіб також залишається за межами правил. Сьогодні така коротенька у нас брифінг, оскільки ми питань ми не маємо більше. Дякуємо за увагу.